Кожен з батьків хоче, щоб його дитина гарно навчалася, з бажанням ходила до школи. Я думаю, багато вчителів також цього хочуть. І щоб, зрештою, досягти цього результату, все ж таки батькам приходиться констатувати той факт, що дійсно дитина приходить і каже, що я не хочу вчитися, або, наприклад, могла б вчитися, але бажання немає. Це досить така поширена проблема у сучасному світі. По-перше, потрібно з'ясувати причини. Наприклад, причиною може бути страх самовираження. Дитина боїться самовиражатися так, як їй це потрібно, як вона це хоче, як вона собі це уявляє. Вона повинна діяти за певним шаблоном, тобто як проявляють себе інші діти у класі, вона хоче бути схожою на них. Причиною може стати просто страх. Дитина може боятися просто давати відповідь на запитання, яке дає вчитель. Вона боїться піднімати руку, хоча знає відповідь на запитання. Ось цей страх, він також являється одним із показників низької мотивації до навчання. Відсутність мотивації може бути через недостатню зацікавленість дитини процесом навчання. Це також являється одним із факторів і причин низької мотивації учнів, оскільки якщо дитина не розуміє, для чого вона ходить до школи, чому вона повинна ходити на той урок, робити домашнє завдання, тобто немає ось цієї практичної значимості, то вона, звісно, і думатиме надалі, що я до школи ходжу просто розважатися. Ну і одвічне питання, що робити? Перше, підвищуємо зацікавленість. У молодших школярів найчастіше повинен переважати ігровий момент, оскільки граючись вони сприймають навчальний матеріал. Тобто потрібно побудувати завдання так, щоб вони гралися, але і в цей же час і навчалися. Тобто так і дітям буде легше, і батькам зрозуміліше, як же все ж таки досягти своєї мети. Тобто мотивувати учня до того, щоб їхня дитина все ж таки почала навчання. Дайте шанс дитині повірити у себе. Створювати маленькі ситуації успіху. Це також для дитини є певним стимулом, бажанням до того, щоб навчатися. Будь ласка, звертайте увагу не лише на погані вчинки ваших дітей, але й намагайтеся побачити навіть найменші їхні успіхи. Адже це для них так важливо, коли тато або мама, приходячи додому, помічає, що дитина зробила щось маленьке, але воно це маленьке, воно гарне. Тобто не лише оцінками контролюйте її, а вчинками. Важливий аргумент у вихованні – власний приклад. Намагайтеся бути прикладом для своєї дитини, адже це також дуже важливо. Якщо дитина приходить додому і бачить, що мама, прийшовши з роботи, сіла і починає там щось писати. Дитині також хочеться взяти з матері приклад, і вона сідає і починає виконувати якісь завдання. Або якщо тато, прийшовши з роботи, замість того, щоб подивитися телевізор, починає читати якусь книжку чи газету. Щоб навчити дитину досягати мети, створюйте спільні сімейні мрії. Приходячи щодня додому, можна робити певний аналіз того, що кожний член сім'ї зробив для того, щоб досягти своєї мрії. Ось такі бесіди дітей із батьками, вони також позитивно сприяють до того, щоб досягнути певного результату, потрібно прикласти максимум зусиль. Мотивацію до навчання можна сформувати через успішність дитини в інших сферах. У будь-якій школі існують свої гуртки, секції, проходять різноманітні позакласні заходи, в яких дитина з низьким рівнем мотивації до навчання може досить активно проявляти свою участь. Якщо вона помітить, що у неї гарно виходить робити якусь справу, вона активно залучається до певних дій, все ж таки ця мотивація до творчості, вона перейде і до навчальної. А взагалі, згадайте себе, нам також іноді не хочеться йти на роботу, виконувати домашні справи, і іноді ми дозволяємо собі слабкості, то чому ж ми не можемо простити їх своїм дітям?